Зі столиці в Коломию киянин Сергій Батрамєєв обрав для служби 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду. Він командир відділення розвідувальної роти. До того воював у складі батальйону «Донбас». Побував з побратимами у найгарячіших точках і втрапив в полон до терористів. Там себе повів як справжній захисник України. Тепер молодий чоловік приїхав на постійне місце дислокації 10-ї бригади в Коломию. Сергій Батрамєєв освоюється в Коломийській військовій частині. Він киянин, проте за останні два роки йому довелося побувати в кількох регіонах України. Щоправда, не з пізнавальною метою. Молодий чоловік боронив кордони України. З самого початку, це був 2014 рік, почав всієї так, кампанії, так сказати. Ну, на той момент я пішов у Національну гвардію служити. Попав в батальйон. Второй батальон специального назначения Национальной гвардии. На той день он известен был как батальон «Донбасс». Ну, выехали на восток, принимали участие в боях, брали города. Ну, до Иловайска был там. Ну, вместе со всеми зашли, не все вышли. При виході з Іловайська колону наших військових розбили вороги. В тому пекельному котлі загинуло безліч українців, врятувалися одиниці. Допомоги чекати не було звідки, розповідає Сергій. Проте рук військові не опускали і намагалися домовитися з терористами. Відео з полону сепаратисти навіть виклали в інтернет. Два дні чекали підкріплення, його не було. Ми ранені вже почали вмирати. Ну, ми договорились з десантниками. Противника, чтобы раненых и женщин отпустили, а нас либо как-нибудь передадут на нашу сторону, ну, во вход ДНР, ЛНР. Ну, насчет раненых и женщин они сдержали слово, насчет нашего батальона они решили передать в ДНР. Плен, бомбоубежище, ну, здание СБУ Донецка. Ну, вначале условия были совсем нехорошие, но потом более-менее организовали что-то. Щоправда, полон не зламав Сергія. Він постійно посміхається, а його очі випромінюють тепло і доброту. Спогадами про спілкування з терористами та перебуванням на війні ділиться неохоче, хоча найважчі моменти назавжди залишаться в пам'яті. Саме тяжеле? Ну, видіти пакети. Ну, потім без пакетів, потім часті. Вот это тяжело. Ну, разгар боя, в принципе, уже не обращаешь внимания, что там под ногами и кто. Зараз Сергій Батрамєєв з побратимами має нетривалий відпочинок. Далі, якщо буде команда, знову на війну. Адже коли вона закінчиться, ніхто не знає. По документам вона може закінчитися, в принципі, достатньо швидко, але у всіх вже з'явилися зуби друг на друга. Це буде складно. Потому что кто-то будет приезжать туда, кто-то оттуда. У всех будут претензии. Но должно пройти время.